вулиця Крупской. Наступний припинок – вулиця Юбілейная. Наступний припинок – вулиця Юбілейная. Осторожно, двери зачиняются. Вулиця Юбілейная. Наступний припинок – гандльовий центр. Наступний припинок – гандльовий центр. Осторожно, двери зачиняются. Гандльовий центр. Наступний припинок – палац легкой атлетики. Припинок – палац легкой атлетики. Осторожно, двери зачиняются. Палац легкой атлетики. Наступний припинок – вулиця Кожара. Наступний припинок – вулиця Кожара. Осторожно, двери зачиняются. Вулиця Кожара. Наступний припинок – університет ім'я Франциска Скорини. Наступний припинок – університет ім'я Франциска Скорини. Осторожно, двери зачиняются. Університет ім'я Франциска Скорини. Наступний припинок – універмаг Гомель. Припинок – універмаг Гомель. Осторожно, двери зачиняются. Універмаг Гомель. Наступний припинок – фабрика 8 марта. Припинок – фабрика 8 марта. Осторожно, двери зачиняются. Фабрика 8 марта. Наступний припинок – Белорусский державный университет транспорту. Наступний припинок – Белорусский державный университет транспорту. Осторожно, двери зачиняются. Белорусский державный университет транспорту. Наступний припинок – вокзал. Концовый. Вокзал. Концовый. Осторожно, двери зачиняются.